Олег Осуховський. Народився 18 червня 1978 року на Львівщині. За освітою економіст, народний депутат України, голова підкомітету з питань правового забезпечення та контролю за діяльністю спеціальних органів у сфері запобігання та протидії корупції. Щирі вітання всім, хто залишається на нашій хвилі. Доброго здоров'я вам бажає ведуча Тетяна Дем'яненко. Настав час програми «Від першої особи», і ми раді привітати в студії нашого гостя. До нас завітав Олег Осуховський, народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Додам, голова підкомітету з питань правового забезпечення та контролю за діяльністю спеціальних органів у сфері запобігання і протидії корупції Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції. Вітаємо вас, пане Олеже, в нашій студії. Почнемо з інформації про те, що президент Петро Порошенко підписав закон про Державне бюро розслідувань. Очікувана подія. Між тим, за Конституцією України президент повинен був підписати або ж ветувати цей закон впродовж 15 днів після отримання. Так, спікер направив закон про Держбюро розслідувань на підпис президентові ще 24 листопада, тобто терміни підписання давно вийшли. Ви чим пояснюєте це затягування невизначеністю і з кандидатурою глави цього органу? Це значно може бути і невизначеність з кандидатурою, а також може бути продовження повноважень Генеральної прокуратури. Бо ви знаєте, коли повноцінно запрацює Національне бюро розслідування, так, то тоді Генеральна прокуратура втратить всі повноваження, і вона буде тільки державу представляти в судах. Так? І це потрібно робити якнайшвидше, тому що бачимо, що нібито пройшла і реформа в нашій Генеральній прокуратурі, і звільнили 4 тисячі прокурорів, але все одно корупція процвітає. І зокрема, сьогодні це показало на Одещині, коли Саакашвілі, власне, пам'ятаєте, може бачили цю ситуацію з горіхами, так, коли прокурори з Києва приїхали, перестріли машину, так, повернули в склад, і хоч машина вже була затаможена, і в напрямку там Європи везла ті горіхи. І знову ж таки корупція в Генеральній прокуратурі, і поки не запрацюють реально ті антикорупційні органи, це і Національне антикорупційне бюро, і бюро розслідування, і антикорупційна прокуратура. Коли поки вони ефективно не запрацюють, однозначно, що результатів ніяких в нашій державі боротьби з корупцією не буде. Але для того, щоб вони ефективно запрацювали, однозначно має бути найвища політична воля, зокрема президента України. Бо знаєте, президент України якось так вчора на прес-конференції невпевнено відповів на запитання журналістів. Кілька запитань. І хотілося, щоб президент не спирав там все на Національне антикорупційне бюро, так, чи на антикорупційну прокуратуру, а щоб сам брав свої руки, тому що це безпосередньо його так само відповідальність, боротьба з корупцією. Ну, як бачимо, багато в нас нових антикорупційних інституцій, така вже ціла армія борців з корупцією. Бачимо, що результат фактично нульовий, при тому, що запит в суспільстві величезний. Всі соціологи як один говорять про те, що переважна більшість українців найбільшим злом, ну, очевидно, крім Путіна, так, внутрішнім злом, вважає саме корупцію. І також соціологи говорять про те, що велика частина українців, порівняно навіть з минулим роком, не задоволена тим, як відбуваються реформи і боротьба з корупцією. І от Фонд демократичної ініціативи говорить про те, що згідно з опитуванням зросла готовність до захисту своєї гідності, прав, свобод. Проте на практиці громадянам бракує інструментів. Не лише Міжнародний валютний фонд вимагає від нас. Ми всі вимагаємо, так, ми зачекалися. Все українське суспільство вимагає. Але інструменти впливу
впливу на вас же, зокрема, народних депутатів, люди не мають сьогодні. Окрім, можливо, об'єднання в громадські організації, які дуже часто стукають у двері, але їхній голос, ну, навряд чи почути. Ну, інструменти впливу є. Є вибори, так? І, зокрема, от місцеві вибори були, і будуть майбутні вибори. Можливо, вже навіть на осінь будуть вибори, вже йдуть такі чутки, так? Але однозначно, що якщо брати, то Верховна Рада України, зокрема, цього восьмого скликання, ну, ми голосуємо. Ми голосуємо законопроекти, зокрема, антикорупційні законопроекти. Тільки зараз потрібно, щоб вони могли запрацювати. Не дуже легко, я вам скажу, і підібрати, зокрема, антикорупційних прокурорів. От до того часу ще недоукомплектовані також Національне антикорупційне бюро, тобто на 80%. Тобто, однозначно, шукаються ті люди, які реально будуть працювати, які не будуть займатися корупцією, тому що є дуже багато, ще, знаєте, таких моментів навіть в тій самій антикорупційній прокуратурі. От є ситуація, що нібито по закону, так, цьому, який зараз є, Генеральна прокуратура всі ті кримінальні корупційні справи мала би передати антикорупційній прокуратурі. Але там всього-навсього буде десь біля 80 прокурорів. Ви розумієте собі, що за десятки років скільки там тих корупційних справ? Напевно, декілька тисяч. Там тільки справа Лазаренка, це там має щось 20 тисяч томів. І однозначно, що ми зараз хочемо... Ми зараз хочемо внести правку, щоб Національне антикорупційне бюро і антикорупційна прокуратура брала ті справи, самі гучніші, самі скандальніші, і де присутні в корупції і народні депутати України, і найвищі керівники держави. От тими справами має займатися зараз антикорупційна прокуратура і антикорупційний прокурор. І суспільство чекає тих резонансних справ. А ми вже, як, зокрема, комітет антикорупційний, ви знаєте, що комітет наш, напевно, найкраще працює, тому що люди не знають, де вже шукати правди, і приходять до нас, дуже багато і звернень є, і багато приходять до нас на комітет і шукають тієї правди. І ви знаєте, що дуже багато журналістів присутні завжди на нашому антикорупційному комітеті, тому що, знаєте, я вважаю, що зараз четверта влада, от саме українські журналісти найкраще працюють, і ми доносимо публічну інформацію і публічний тиск на, зокрема, кабінет міністрів, на адміністрацію президента, щоб все ж таки була та політична воля боротися з корупцією в нашій державі. Ну, не схоже, що вона є, ця політична воля, і не лише в цьому питанні. От схоже, що саме без відсутність цієї політичної волі бракує нам нарешті розправити плечі і будувати нову Україну. А що таке воля чи відсутність її? Це відсутність розуміння, як треба діяти, бачення, концепції, чи відсутність команди професіоналів, чи це просто, ну, не знаю, відвертий меседж, що цього зроблено не буде. Ну, я вважаю, що якщо влада буде так думати, то однозначно, що її скоро не буде. Бо вже йдеться, я кажу, про перевибори і Верховної Ради України, і ви знаєте, також щодо Кабінету міністрів, українське суспільство, український народ дуже незадоволений зараз. Рейтинги, і зокрема, тими підвищеннями цін на комунальні послуги. Просто українське суспільство, український народ зараз фізично немає чим платити за комунальні послуги. А як виживати, коли долар вже 25-50, так? І відповідно з доларом росте там ціни на цукор, на молоко, на масло, на гречку і так далі. Тобто на ціни на продукти. І однозначно, що влада сьогодні має розуміти, і зокрема президент України, що потрібно робити реформи. Зокрема, щоб ефективно запрацювало Національне антикорупційне бюро і антикорупційна прокуратура, то потрібно робити реформу, перш за все, судової системи. Але не таку реформу, як зараз президент пропонує, так, що він призначає і звільняє прокурора, що судді просто перейдуть переатестацію. Ми бачимо, вже прокурори перейшли переатестацію і далі корупція. Так? А потрібно звільнити всіх суддів. І ті судді, які реально не мають якихось неправомірних рішень в своїй каденції, практиці, і вони можуть йти і
переходити в ту, на ту конкурсну комісію, тому що все ж таки ми бачимо, навіть як вибирався антикорупційний прокурор і зараз інші прокурори антикорупційні, це є прозора практика. І просто ставлять перед фактом генерального прокурора, і генеральний прокурор просто ставить підпис. І так само потрібно міняти всіх суддів України, тому що дуже-дуже зараз корумпована система. Ну, ви собі уявляєте, якщо зараз запрацюють Національне антикорупційне бюро і антикорупційна прокуратура, ефективно запрацюють, так? То, ви знаєте, відповідно, коли це ще відбудеться? Ну, вже ніби запрацювало, так? І вже крок за кроком вже є якісь резонансні справи. Народні депутати так само роблять звернення, антикорупційна затримання прокуратура. Ж не означає в наших реаліях доведення до суду, я просто так? До чого веду? Я до чого веду? Що всі корупціонери, тому що навіть якщо буде пред'явлено звинувачення, всі підуть в суд, понесуть хабарі мільйонні і відповідно будуть відкуплятися. Так, як це було до того часу із тими діамантовими прокурорами, і всіма тими хабарниками, корупціонерами. Пам'ятаєте, я очолював робочу групу по розслідуванню багатомільярдних фактів корупції уряду і Азарова, і Яценюка, і про які говорив Гордієнко, екс-голова фінінспекції, а це 7,6 мільярда гривень. То повірте мені, ми ще більше знайшли. І саме, знаєте, прикро. От зараз багато навіть політиків розказують, що потрібно там приватизовувати там спиртову галузь України, Укрзалізницю, аеропорт Бориспіль, нафтопровід Дружба. Та не можна приватизовувати, видавати в приватні руки стратегічні підприємства. Потрібно почистити всіх тих корупціонерів, поставити ефективний менеджмент, і щоб ті державні підприємства заробляли гроші для державного бюджету українського, а не десь в своїй кишені і олігархічній кишені. Однозначно, ну, наприклад, я хочу такий приклад. На Енергоатом, так, України. Керівник Енергоатому вже 10 років на своїй посаді. Кожного року мільярдні зловживання. І він далі сидить на своїй посаді. От тому зараз маємо таку велику проблему, поки ми корупціонерів не почнемо реально садити, і не тільки садити, а забирати ті вкрадені гроші, які вони награбували, і повертати для українського народу. Доти нічого в державі нашій не буде змінюватися щодо питань корупції. З приводу перевиборів, український парламент насправді добровільно ставить себе на грань розпуску. На цьому зауважує експерт з конституційного права Віктор Мусіяк. Він звернув увагу на те, що рішення про продовження терміну проведення третьої сесії Верховної Ради восьмого скликання, прийняте 24 грудня минулого року, надає президенту привід достроково припинити повноваження вищого законодавчого органу держави. Згідно з постановою про те, що наступне пленарне засідання парламенту має відбутися 26 січня, у відповідності з частиною 2 статті 90 Конституції, цитую Конституцію, президент України має право достроково припинити повноваження Верховної Ради, якщо протягом 30 днів однієї чергової сесії пленарні засідання не можуть розпочатися. Останнє засідання Верховної Ради відбулося 24 грудня, до 26 січня перерва в пленарному графіку становитиме 32 дні, що, за словами пана Мусіяки, дасть главі держави формальний привід поставити питання про розпуск Верховної Ради. Ну, очевидно, приймаючи постанову так про те, що наступне пленарне засідання має відбутися 26 січня, депутати ну просто забули про конституційне застереження, що міститься в 90 статті основного закону. А якщо серйозно, триває дискусія в суспільстві серед експертів щодо перевиборів так Верховної Ради. Одні говорять про те, що це тільки поглибить політичну кризу з непрогнозованими наслідками. Інші говорять про те, що навпаки, це буде виходом із політичної кризи. Яка ваша точка зору? Ну, якщо президент має право, ну то будь ласка, всеукраїнське об'єднання «Свобода» готове йти на перевибори, і хоч там через місяць, чи весною, чи осінню, але вже ніби президент на прес-конференції заявив, що ніякого розпуску не буде, що це просто там нагнітають ситуацію. Але йдеться, знаєте, про що зараз ситуація? Зараз, зокрема, адміністрація президента і
приїзд Гризлова, ви знаєте, до України. І зараз йдеться про це, про цю децентралізацію і про надання особливого статусу Донбасу. Так? І зараз вони шукають, зокрема, коаліція. Ясно, що коаліція вся не буде голосувати так, як не голосувала попередні рази. І вони зараз просто хочуть протягнути ту децентралізацію і, зокрема, надання особливого статусу Донбасу, що призведе до амністії і терористів, і також ті всі терористи, бандити, які зараз воюють проти України, вони потім можуть собі ставати прокурорами, суддями, там створювати якусь національну поліцію, можливо, і депутатами. От що зараз сам іде, шантаж. Ну, ніби розказують, що є вже 280 голосів, ще треба 20 депутатів, буде ніби закрите засідання. Пам'ятаєте, вже пробували проголосувати тоді Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми витягнули картки, так, коли журналістів не запускали в сесійну залу, і ми витягнули картки і показали, що ми не будемо голосувати за ніякий особливий статус Донбасу і не будемо давати терористам ніяких повноважень. Терористи мають сидіти в тюрмах і має бути Донбас, так як і Крим, територією України, і українська держава має контролювати кордони, і коли ми будемо контролювати кордони, тоді можна буде робити перевибори за українським законодавством. От де є зараз шантаж, що нібито, якщо ви не проголосуєте, то президент України може розпустити парламент. Нехай розпускає, але я вважаю, що зараз президенту України і, зокрема, прем'єр-міністру України з партією з нульовим рейтингом, однозначно, що невигідні вибори, перевибори до Верховної Ради України. Тобто, все ж таки, попри те, що влада запевняє, що в парламенті назбираються голоси для ухвалення змін до Конституції, ви вважаєте, що кількості необхідних голосів Я вважаю, що не буде, навіть з опозиційним блоком, бо попередньо підтримував провладну партію, опозиційний блок. Я думаю, що там голосів не буде, тому що є багато свідомих народних депутатів, які просто не будуть голосувати за надання особливого статусу. Але ж так несподівано все іноді трапляється в стінах Верховної Ради, так? Прогнозовані часто густо якісь події, потім виявляються абсолютно, ну не знаю, миттєво просто і голоси знаходяться, і дискусії посилюються щодо і тиску на депутатів, і того, звідки, власне, ці голоси взялися, ну, деяким чином. Ну, я вважаю, що тих голосів не буде, тому що навіть, пам'ятаєте, Кучма там хотів зміни до Конституції ще з Медведчуком в свій час, то там щось буквально декілька голосів не хватило їм, щоб вони провели ті зміни до Конституції і узурпували владу. Я вважаю, що зараз є більш проукраїнський, проєвропейський парламент, і народні депутати мають усвідомлювати, за що вони голосують. Ну, от ви кажете, більш проукраїнський, більш проєвропейський. Власне, це запитання ми часто озвучуємо в нашому ефірі. Кажуть, що народ має ту владу, на яку заслуговує. І після подій на Майдані в стіни Верховної Ради потрапили нові, так, обличчя із величезним кредитом довіри від громадян України. А що трапляється з ними і в чому винен народ, коли бачить, як оці юні дарування, вибачаюсь, так, оці нові обличчя продовжують традиції кнопкодавства і ганьблять, власне, те, заради чого і виходили на Майдан? Однозначно, що це є неприпустимо, і, зокрема, ми подавали постанови щодо притягнення до кримінальної навіть відповідальності тих людей, які кнопкодавлять за інших народних депутатів. Це є неприпустимо, і ті народні депутати, я вважаю, які кнопкодавлять, вони будуть також відповідати за ті, ну, це по суті злочин, так, будуть відповідати і перед громадою, і громада має їх бачити,
і знати. А ви в обличчі не запитували? Однозначно, що ми запитували, і більше того, є на сайті навіть і Української правди ті обличчя, і народ бачить. І просто український народ більше не буде голосувати за ті політичні сили, які, в яких є такі кнопкодави, і які, по суті, зраджують і Революцію Гідності, і український народ. Слухачі звертають увагу і на причини, точніше запитують у вас про причини зменшення протестних настроїв. Згадує слухач з Полтави, директора Київського центру політичних досліджень і конфліктології Михайла Погребінського, котрий заявляв, що в суспільстві відбувся спад протестних настроїв. Я можу згадати в свою чергу знову фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва, котрі оприлюднили результати дослідження. 82% опитаних не збираються виходити на мітинги і акції протесту. Ну, це насправді непросте запитання, виходити зараз на мітинги чи не виходити, так? Тому що, враховуючи стан, в якому зараз опинилася країна із таким неспокійним сусідою, так, зрозуміло, що третій Майдан для знекровленої такої країни, він зараз не зовсім доречний. З іншого боку, абсолютно незрозуміло, коли ж, зрештою, ми оце дно відчуємо, так? Коли у нас вже прийде усвідомлення того, що от, ну, потерпіти ще там рік-два, але принаймні якісь часові рамки вже відчути би. Чи ми ще падаємо, чи ми вже дна досягнули, ніхто відповіді на це запитання не знає. Між тим, знову звертаюся до соціології, частина українців, задоволених своїм життям, скоротилася за рік на 27%. Наскільки тривожні ці цифри? Ну, я думаю, що, напевно, опитування проводили або перед Новим роком, або перед Різдвом. Що такі 80% там не готові виходити. Реально протестні настрої є дуже високі в нашій державі. Напевно, 80-90% власне протестних настроїв. Але як ви вже зауважили, люди просто українські розуміють, що у нас де війна, що у нас є реально і економічна ситуація в Україні дуже важка. І однозначно, що зараз ніхто не буде виходити там на вулиці і протестувати, тим більше що, це реально... зло чи благо взагалі сьогодні для України? Мітинги, протести? Ні, однозначно, що українці повинні, якщо є несправедливість, повинні виходити на акції протесту. Це ніхто нікому не забороняє. Так, і виходять в межах закону. І багато і громадських організацій організовують і політичних партій такі акції. Але щоб ще, знаєте, був отакий третій Майдан, так, українське суспільство однозначно не готове. Воно готове, так, але зараз просто реально коли йде війна, коли є така ситуація, українське суспільство тому і не готове виходити на Майдани. Але однозначно, що влада має розуміти, що рано чи пізно терпець може увірватися в українського суспільства. І зараз, власне, дуже велика надія от на всі ті антикорупційні органи, Національне антикорупційне бюро, антикорупційну прокуратуру, агенції антикорупційні, щоб реально була боротьба з корупцією, реально пройшла судова реформа, не така фейкова, але реальна. Реально пройшла економічна реформа, і могли ми винищити, викорнити ту корупцію з нашої держави. Якщо ми це зможемо зробити, однозначно, що і піде економіка до верху. Олег Осуховський був гостем нашої студії. Дякуємо вам, пане Олеже. Спілкувалася з гостем ведуча Тетяна Дем'яненко. Я прощаюся з вами, друзі. До наступної зустрічі в ефірі. Щасти!